Військова контррозвідка Служби безпеки України затримала бухгалтера фінансово-економічного підрозділу військової частини за підозрою у розкраданні бюджетних коштів в одному з окремих батальйонів морської піхоти Збройних сил України в Одеській області. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За даними слідства, посадовець нараховував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які не входять до складу батальйону і взагалі не проходять службу у Збройних силах України. Встановлено, що завдяки схемі фігурант придбав авто преміум-класу, при цьому загалом посадовець розікрав, за ствердженням слідства, понад 10 мільйонів бюджетних гривень. Правоохоронні органи продовжують перевірку військомів та працівників територіальних центрів комплектації. Так, працівники поліції вважають, що службові особи Білгород-Дністровського ТЦК спільно з членами військово-лікарської комісії налагодили схему видачі довідок про визнання особи непридатної до військової служби за станом здоров'я та виключення її з військового обліку. Правоохоронці вважають, що вартість послуги могла сягати 10 тисяч доларів. Під час проведення обшуків за місцем проживання та у транспортних засобах, якими користувалися ухилянти, виявили 13 довідок військово-лікарської комісії щодо виключення їх з військового обліку за станом здоров'я та 15 тимчасових посвідчень військовозобов'язаного. Також з'явилася інформація щодо військового комісара та депутата Южненської міської ради Єгора Смирнова та двох його співслужбовців. Командування розпорядилося перевести їх для подальшої служби в одну з бригад, що виконує завдання на передньому рубежі. Нагадаю, нещодавно колишній депутат Ігор Мосійчук заявив, що Єгор Смирнов, користуючись своїм статусом депутата міської ради та посадою військового комісара, під час повномасштабного вторгнення незаконно збільшив свої статки до 1 мільйона доларів США. Перевод на передній рубіж Смірнова у прес-службі Одеського обласного ТЦК пояснили необхідністю реагувати на суспільний резонанс і у рамках загальних заходів із вирівнювання бойового навантаження на особовий склад